Бажаю здоров'я! Сьогодні 21 червня 2024 рік і у нас огляд бойових дій на напрямках Кліщівки та Часів Яр. Також ми обговоримо ситуацію у Дніпрі, яка сталася вчора. Це свавілля народного депутата Верховної Ради Миколи Тищенка. Починаємо наш огляд з відрізку, це Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка. За тиждень самі такі запеклі бої були саме в Андріївці та Кліщівці. Дуже сильна навала, саме піхоти була. Ми втрачали позицію одну і відбивали назад, вже повернули. Але ворог дуже сильно щемив саме на ці два селища. Нікуди ворог не пройшов за тиждень, ні на метр, нічого ми не здали. Я вже минулий раз розповідав, як туди піхота доходить з цими плащами-невидимками. Ми вже вирішили, можна сказати, це питання. Почали дистанційне мінування дронами. Такі самотужки зробили такі міни, ми їх називаємо горіхами. І один дрон висипає 30 таких горіхів. І от ми локально, там, де ворог просувається, по їх тропах, де вони схороняються, там пережидають, накопичуються, то все помінували, все чудово. То набагато легше стало вже другий день, тут такої навали немає. Там вчора був прохід, 4 підара йшли, ну, їх розстріляли, і після цього поки що ніхто не йде. Вони не знають, що тепер робити. Там заміновано, дрони камікадзе тучами літають в цьому районі наші. Артилерія працює, міномети працюють, піхота стоїть і пильно за всім стежить. То отак по Андріївці та Курдюмівці. По Кліщівській теж були атаки, але вони не такі сильні, як на Андріївці були. І саме 2 дні тому ми затрофеїли там танк «Черепаха». Як це відбувалося? Заїхав танк в район Кліщівки, наша артилерія почала по ньому щільно працювати, він злякався і заїхав у лісок. А там уже бійці іншої бригади оточили цей танк, ну там ніхто не сопротивлявся, можна сказати, і весь состав цього танка, механ там був і наводчик, чи хто він там всього 2 чоловіка було. Вони просто здалися і все. То так затрофеїли танк на Кліщівці. І після цього теж стало затишя, не розуміють, що там відбувається. То переходимо на таку саму гарячу точку на східному напрямку – це Часів Яр. Іванівське досі під вогневим нашим контролем. Далі у нас така гаряча точка, як Калинівка. От по Калинівці вони там пруть кожен день, піхота, і залітають там і на мотоциклах, квадроциклах. Калинівка вже превратилась в такий полігон, де просто нищиться ворог. Там немає вже будинків, там одні піньки поставались та фундамент, закріплюватись там нема можливості ні нам там стояти, ні ворогу. Але ворог, коли там проходить, він питається і закопатись, як-то укріпитись, але там і виїжджає наш танк, і ви бачите, він його ці позиції розбиває, але Калинівка, з неї нічого не залишилось, вона стерта просто з лиця землі. І саме такі запеклі бої – це саме Часів Яр. Це мікрорайон Канал. Повністю цей мікрорайон ворог ще не захопив. Кілька домівок ще тримають хлопці, але я не знаю, скільки там можна тримати, це неможливо. Просто це
супермени повинні бути люди, які під впливом градів, дронів камікадзе, артилерії ворожої, танки стріляють. Ну, як хлопці там розповідали, там за годину нарахували близько 150 влучань від танків у багатоповерхівку та 40 дронів камікадзе залітало. Ну, ви розумієте, це за годину от така навала. А ще каби, там санцепьоки і все. Ну, я не розумію, як там хлопці ще тримають, але основна наша оборона – це за каналом Сіверський Донець, Донбас. То я вважаю, що ми ще будемо стримувати ворога стільки, скільки потрібно, але потім ми його виб'ємо і далі, де він зараз проходить, ми його все одно виб'ємо. Також хочу розповісти важливу інформацію, це буде корисно як для військових, так і цивільних, які знаходяться у прифронтових містах та селах. Справа в тому, що почали з'являтися на вулицях біля домівок там ноутбуки, павербанки. Якщо ви бачите, що десь воно лежить, його не чіпайте, воно заміноване. І як воно спрацьовує? Ну, була прикра ситуація в Костянтинівці. Знайшли біля дому ноутбук, принесли до себе, вімкнули і взрив. І оказалось, що це ноутбук замінований, він всередині тротил і багато металевих шариків. То не потрібно чіпати нічого. Що хай лежить, воно вам не потрібно. У нас така ситуація була рік тому, ну, ще коли ми на Бахмуті були, то один із військових знайшов павербанк просто, ну, павербанк новесенький, і він його відправив новою поштою додому. Жінка отримала його, цей павербанк, втикає його у мережу, ну, у цього військового жінки не стало. То нічого не треба брати, особливо з електроніки, бо хай воно там і лежить. Ви там багатше не станете, а жити і боронити країну вам потрібно. І також хочу показати, з'явилась от така тушонка, от банка тушонки. Її не треба їсти, отруєна. Передайте усім, покажіть усім, як це виглядає. Ну і затронемо тему внутрішнього ворога. Хто тут у нас внутрішній ворог? А як показує у нас практика, от вчора до Дніпра, це моє місто, тому я і висвітлюю цю історію. До Дніпра приїхав Микола Тищенко, це депутат Верховної Ради. Я так розумію, по своїм особистим бізнес-інтересам, там по офісам, я так розумію, що Дніпро відмовився щось там платити. Ну, я не влізаю в цей бізнес, воно мені потрібно. Тут інша історія. Саме коли Тищенко був на вулиці, до нього підійшов в цивільному хлопець, потім вже з'ясувалося, що це колишній військовий підрозділу «Кракен». І у них така, можна сказати, розмова на повишених тонах пішла, що якого права він має взагалі щось перевіряти, і якого біса він приїжджає і не займається своїми прямими обов'язками, а приїжджає і там когось щось щимить, щось ущимає, якісь гроші хоче у когось там вибити і так далі. І от така перепалка пішла, підійшла особиста приватна охорона Тищенка, почали там задавати питання, а ти там в ТЦК давно був чи не був. Він показав документи, що він колишній військовий. І от така перепалка пішла. Тищенко вже пішов цей хлопець, він з дитиною був. І підійшла ця приватна охорона Тищенка, хазяїн сказав «фас». І вони його скрутили, нанесли пошкодження тілесні. Поряд вже була поліція. Ну,
таке свавілля. Це кожен може взяти собі приватну охорону і казати, ось мені не подобається цей, заламайте його, скрутіть його, побийте, і нічого не буде. Також в мене питання, а що це у нас за приватні такі охоронці, там по 5-6 чоловік такі кремезні, що вони заброньовані чи десь? Чому поліція воює, батальйон Людь на Бахмутському напрямку, там ворога вирізають, можна сказати так, вони працюють, вони воюють. А тут з'явилися приватні охоронні фірми. Давайте, може, там зробимо батальйон із приватних охоронних фірм. Там точно не інваліди працюють. То треба і це питання підняти. То, друзі, напишіть у коментарях по поводу цієї ситуації, по Тищенко, який ще в мілітарі одягається. Мені дуже хочеться в нього спитати, хто ти, воїн, воїн світла, що одягається постійно у мілітарі, а ніколи не воював і зброю в руках тримає тільки коли по баночкам потрібно постріляти там, і так далі. То напишіть у коментарях, чи потрібно наказати самого Тищенка за те, що він робить, його приватну охорону, і чому ми не побачимо, як покарають саме цих, я хочу сказати, це правопорушники такі. І вони працюють просто на ворога. Це внутрішній ворог. І дуже обідно, що ми воюємо з реальним ворогом, а тут таке твориться. То я вважаю, що ми побачимо справедливий суд і як вирішиться це питання. От дуже цікаво подивитись на це. Ну, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.